Степан Кубів, «Європейська солідарність», будь ласка. Вікторія Сюмар, прошу. Слово прошу передати Вікторії Сюмар. Вікторія Сюмар, будь ласка. Знаєте, от те, що відбувається зараз в залі, мені так нагадує дитячий віршик. Да? Даруйте за російську. Дуракам закон не писан, якщо писан, то не читан, якщо читан, то не понят, якщо понят, то не так. Це так зараз про регламент у нас все відбувається. Тому що є в нас і перший заступник голови, і є в нас заступниця голови. Але щось ми їм не довіряємо, щось ми заступнику голови законно обраному не довіряємо вести засідання. А чого? Тому що так хочеться зняти Разумкова, щоб там сидів аж не на 100%, а так от прямо в доску свій чувак, щоб тільки він прогарантував цю історію. Знаєте, ну от те, що ви робите з регламентом, я просто дивуюся, а нащо так топтатися на граблях, колеги? Ну у вас же є все, у вас є голоси. У вас є рішення, яке ви там в Трускавці приймали спільно. Для чого ще гвалтувати цей нещасний регламент? Для чого зайвий раз показувати країні, що ви безпрєдєльщики, які положать на всю і вся? Оце от ключове питання. Тому, якщо тут є юрист Стефанчук, який розказували, є там геніальним конституціалістом, правником і тому подібне. Ну давайте вже не плювати на самих себе і на власних юристів. Давайте просто робити все по правилам. І від цього насправді виграють всі. А зараз, ну просто вся країна бачить, що це, на жаль, не парламент України, а така собі шарашкіна контора під назвою «Чи ви зволіте?». Олександр Колтунович, «Опозиційна платформа «За життя», будь ласка. Дякую. Прошу передати слово Григорію Мамці.